Вітаю всіх, хто спостерігає за роботою нашого марафону. Нагадаю, що непереможний вітер ставить собі за мету в повній мірі вас інформувати про події в регіоні, а іноді навіть за їх межами. Ми часто спілкуємося скайпом чи то через інші можливості інтернету з нашими друзями з інших країн або з усієї території Кіровоградщини, аби ви могли знати, розуміти, як чим живе область. І сьогодні ми покликали до себе в студію і вдячні, що знайшла можливість до нас прийти речниця міграційної служби, а саме управління, яке функціонує на Кіровоградщині. Будемо говорити про все, що пов'язано з вашою роботою. Інна, спасибі за те, що знайшли час прийти. Я знаю, що останнім часом ви працювали в режимі просто безперебійному. Це без обідньої перерви, наскільки я знаю, навіть без вихідних. Як сьогодні? Ви в такому ж форматі функціонуєте? Я вітаю всіх телеглядачів. Зрозуміло, коли відновився прийом громадян, було зрозуміло, скільки людей виїжджає і що буде багато тих, які потребують отримання наших послуг. Тому керівництвом управління було прийнято рішення працювати без вихідних. Ми працювали з 8 до 17 години. На даний час цього тижня впроваджується один день вихідний в неділю. І працюємо з понеділка по суботу в тому ж режимі з 8 до 17 без обідньої перерви. Ви говорите зараз тільки про функціонування в такому режимі саме управління, чи загалом усі відділи, які є на території Кіровоградщини, працюють так, аби люди в будь-який час могли прийти і отримати послугу, ясна річ, там після 17-ї дні. І в управлінні всі 24 підрозділи на території області у колишніх районах, вони в районних центрах колишніх працюють. Так само. Так само. Я особисто зіштовхнулася з темою того, що неможливо було на якомусь етапі оформити закордонний паспорт для дитини. І тоді була така консультація, а потім я її переказала іншим на своїй сторінці в Фейсбуці, що можна вклеювати в свій паспорт дорослий закордонний фото дитини. Тут одразу кілька питань. Чи зараз уже відновилися усі сервіси, які раніше до війни надавала міграційна служба, і чи функціонують паралельно ті опції, які були запропоновані, аби спростити життя людям, які все-таки хочуть з тих чи інших причин виїхати? Так, функціонують і оформлення закордонного паспорта, і ті опції, які були впроваджені з початком війни. На цьому я зупинюся більше, бо з початку війни була прийнята Державною міграційною службою рішення про тимчасове призупинення роботи інформаційних систем. Це було зроблено з метою безпеки для збереження персональних даних і біометричних даних громадян України. Але поставала проблема виїзду за кордон. В основному мами виїжджали з дітками, і дітки виїжджали, як правило, багато хто просто зі свідоцтвом про народження. Тому 28 лютого була прийнята постанова Кабінету міністрів, і вже з 3 березня почали реалізовувати підрозділи міграційної служби цю постанову. Нею пропонувалося отримання двох послуг безкоштовних. Це внесення відомостей з вклеюванням фотокартки до паспортів батьків, внесення відомостей дітей до 18 років, а також продовження закордонного паспорта, який закінчився терміном на 5 років з дати закінчення. І наразі паралельно функціонують ці послуги і продовжують і вклеювати. І, в принципі, якщо в цифрах сказати, то за цей період з початку березня було продовжено 619 паспортів і понад 700 було внесено відомостей про діток і вклеєно фото до паспортів батьків. Але станом на сьогодні вже можна отримати новий живий документ. Тобто є доступ до бази, відтак можна зробити запит. Мається в ви робити цей запит, і вже можна отримати документ на руки, так? Так, звісно. А якщо вже я маю фото своєї дитини в паспорті, чи можу я просити про отримання все-таки, отримання їй окремого паспорту? Ви можете навіть прийти і паралельно оформити паспорт і заодно і вклеїти фото своєї дитини в ваш паспорт. Тобто максимально держава Україна сприяє громадянам, які мають мету виїжджати. Зараз ви назвали цифри, але в порівнянні, аби ми могли зрозуміти потік, скажімо так, і вашу зайнятість, це багато чи мало? От звернень ви зараз назвали кількість порівняно з довоєнним часом. Довоєнним, якщо брати, наприклад, там
початок року 2 місяці, то оформлення закордонного паспорта зросло майже вдвічі. ID-карточка, в принципі, залишилася на такому ж рівні. Ну і ще плюс оці послуги, які безкоштовні були введені на період воєнного стану. Ін, я так підозрюю, що до вас зараз можуть звертатися громадяни, які зареєстровані в інших областях через те, що Кіровоградщина прийняла багато таких людей, по-моєму, там 75 тисяч, можливо, навіть більше, принаймні це офіційні дані, да? Вони, очевидно, можуть втратити документи і таке інше. Вони звертаються до вас, і чим ви їм можете надати допомогу? Їхні ж десь бази даних можуть бути втрачені або ще щось в зв'язку з війною і воєнними діями? Ну, в принципі, ми працюємо без проблем з такою категорією громадян. До нас звертаються і оформлюють нові документи і по втраті. Якщо говорити про втрату закордонного паспорту, то можна в будь-який підрозділ звернутися, без проблем всі оформлюють. І варто зазначити, що ще і ЦНАПи надають, відновили роботу. Ті ЦНАПи – це місто Кропивницький, Прозорий, офіс міста Олександрія, Поміщнянська і Соколівська територіальні громади надають. І вже незабаром буде і Світловодський ЦНАП надавати також послуги з оформлення біометричних документів. Тому такі категорії, якщо говорити про паспорт громадянина України, до нас звертаються з інших областей щодо втрати. То тут хочу зазначити, що в такому випадку треба звертатися до наших територіальних підрозділів. Виключно вони надають цю послугу по втраті, бо це трохи громістка процедура з перевірки. Якщо внутрішньо переміщена особа має обов'язковим документом, повинна мати лише квитанцію про сплату, якщо взагалі немає ніяких документів, про сплату адміністративного збору та державного мита. Це передбачено законодавством при втраті документа. Всі інші, якщо є в наявності, це або свідоцтво про народження, ідентифікаційний код і свідоцтво про шлюб. Просто ця інформація вноситься в ID-карточку. І хочу зауважити, що відновлено повністю в штатному режимі робота наших інформаційних систем, і ми маємо змогу завдяки нашим базам даних вносити актуальну інформацію про реєстрацію місця проживання. Чому це важливо? Тому що в такому разі особи, які приїжджають з інших областей, вони можуть потім оформити статус внутрішньо переміщеної особи і не втратити право на соціальні виплати. Після вноситься ця інформація актуальна в чіп ID-карточки, і після оформлення ID-карточки видається письмово такий витяг з єдиного державного демографічного реєстру, і потім вже в соціальні служби можуть звертатися ці особи для отримання послуг. А що кажуть ваші люди з території? Чи в них такий самий наплив, як і у вас? Чи все-таки люди сконцентрувалися на вашому управлінні і більше звертаються до вас за різними послугами? Ну, дійсно, щоб розвантажити, якщо є ЦНАПи, якщо є територіальні органи, то чому ж не звернутися до них? Ну, дивлячись по територіям, хто де живе, на якій території, і внутрішньо переміщені, і, до речі, просто приїжджають з інших областей, наприклад, там Миколаївська область, де не працюють підрозділи, то приїжджають до нас. То, звісно, що найбільше навантаження йде на місто Кропивницький. Це наше управління і Фортечний, Подільський відділи. То тут, звісно, найбільше. І ще місто Олександрія також вони не відстають. Може, вам премію дадуть. Інна, є багато знайомих, які все-таки поїхали, але є й ті, які повертаються. Мені, ну, те, що ми бачимо в медіа, да, кажуть, що зараз все-таки люди повертаються багато в Україну. Чи маєте ви дані про те, повертаються вони чи ні? Чи взагалі це, ну, якби ваша компетенція знати, хто поїхав, хто приїхав? Ну, це не наша компетенція, це більше прикордонна служба України. Ми просто оформлюємо документи для виїзду за кордон, а там далі користуються чи не користуються. Ми, на жаль, не маємо таку інформацію. Це значить, що ми маємо в ефір покликати ще й прикордонників. Так. Я вам дякую за таку консультацію сьогодні. Консультацію фактично онлайн, тільки з широченої аудиторії. Я дуже сподіваюся, що озвучене нами стане комусь у нагоді. До речі, чи має можливість людина зателефонувати вам і в онлайн-режимі отримати ті відомості, які зараз ви проговорили нам, або, можливо, якісь вузькоспецифічні, які стосуються якоїсь окремої конкретної ситуації життєвої? Так, у нас працює постійно гаряча лінія за тим графіком, як ми працюємо. Це номер 32-18-11, і також консультуємо онлайн на нашій сторінці у Facebook. І, до речі, хочу зазначити, що відновив я роботу сайт,
І там є сервіси, які допомагають, спрощують людям отримання і послуг наших, і, до речі, такі, як онлайн-оплата, можна проплатити, не виходячи з дому, і перевірка стану готовності паспорта. Тобто, угу. як оформив, ти можеш всі стадії оформлення передивитися на сайті. Тобто, все, ви фактично відновилися абсолютно? Ну, фактично, так, да, вже повністю. Круто. Я вам дуже дякую за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що спілкувалися ми із речницею міграційної служби, яка представляє саме Кіровоградщину, так? І дізналися, що сьогодні ви можете отримати більше сервісів, ніж, скажімо, це було ще там кілька тижнів тому, що служба відновила абсолютно свою діяльність. Дякую, що були з нами.